Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Фанати «Динамо» провели зустріч зі скандальним Бленуце. Лідер збірної України з футболу пропустить майже півроку через травму. Збірні Україні знайшли нового тренера. Це легендарний Мирон Маркевич. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Ультра з «Динамо» провели зустріч зі скандальним Бленуце. Ультра з київського «Динамо» зустрілося з румунським нападником команди Владиславом Бленуце в Шевченківському районі Києва, повідомило видання «Главком». Фанати «Динамо», серед яких були захисники України, випадково помітили гравця на вулиці та вирішили з ним поспілкуватися. Ультрас висловили Бленуце своє обурення, зокрема через репост виступу Путіна його дружиною. Гравець не зміг чітко пояснити ситуацію, сказавши лише, що пост стосувався дітей. Фанати нагадали йому про загибель українських дітей через дії Путіна та звинуватили в непатріотичній позиції. Вони також згадали загиблих на війні побратимів і назвали Бленуце ватником. На це він байдуже відповів «нехай так вважають», не визнавши своєї провини. До розмови долучилася випадкова перехожа, яка підтримала Ультрас і вимагала, щоб Бленуце залишив Україну. Фанати також запитали гравця про репости пропагандиста Соловйова, але його пояснення про те, що ці репости стосувалися лише Молдови, не переконали вболівальників. Зустріч завершилася напружено, без порозуміння між сторонами. Відомий клуб запропонував Шахтарю 30 мільйонів євро за лідера команди. Цього літа Шахтар мав можливість продати до німецької Бундесліги 19-річного правого вінгера Аллісона. Український журналіст Ігор Циганик повідомив, що гірники отримали офіційну пропозицію від відомого німецького клубу Red Bull Leipzig. Шахтарю пропонувало 30 мільйонів євро, але гірники відмовилися продавати бразильця за такі гроші і встановили на нього цінник – 50 мільйонів євро. Нагадаємо, Шахтар підписав Алісона у березні цього року за 14 мільйонів євро. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Артем Довбик отримав варіант трансферу з Роми в омріяний чемпіонат. 28-річний нападник Роми Артем Довбик міг змінити клубну прописку. Українця хотів підписати італійський Мілан. Але угода так і не відбулася. І тепер, за інформацією іспанського видання Goal Digital, український нападник може залишити Рим вже найближчої зими. Довбиком активно цікавиться фіналіст минулої Ліги конференції, а саме іспанський Бетіс. Зазначається, що сам Довбик мріє повернутися в Ла Лігу, де він колись був найкращим бомбардиром. Відзначимо, що у цьому сезоні Довбик ще жодного разу не вийшов в стартовому складі при Гасперіні та не відзначився жодною результативною дією. Новий тренер для Судакова і Трубіна. Бенфіка може змінити коуча. Португальський тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморім може очолити лісабонську Бенфіку. Про це повідомляє інсайдер Кріс Віллер. За інформацією джерела, кандидат у президенти португальського клубу Жоао Норохо Лопес високо цінує тренерський талант 40-річного Аморіма. Він є головним претендентом на посаду головного тренера «Орлів», у складі яких виступають українці Анатолій Трубін і Георгій Судаков. Пропозиція Аморіму може бути зроблена в разі перемоги Жоао Лопеса на президентських виборах у клубі. Лідер збірної України з футболу пропустить майже півроку. Півзахисник «Металіста» 1925 Рамік Гаджиєв отримав важке пошкодження під час матчу проти Шахтаря. Керівник департаменту спортивної медицини клубу Іван Попов повідомив офіційний діагноз, а саме перелом латеральної кісточки, розрив дистального синдесмозу та пошкодження дельтоподібної зв'язки. Футболіст наразі перебуває під наглядом лікарів. Операцію заплановано на наступний тиждень у Німеччині. Орієнтовний термін відновлення складає близько 4 місяців. Таким чином, гравець повернеться на поле аж через півроку весною. Це означає, що Гаджиєв пропустить чемпіонат світу Ю-20. Раніше клуб повідомив, що він потрапив у заявку збірної України на цей турнір. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Легенда українського футболу Артем Мілевський поставив крапку в питанні «Хто кращий, Ярмоленко чи Коноплянка?». Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський обрав кращого футболіста між легендарними вінгерами збірної України Андрієм Ярмоленком та Євгеном Коноплянкою.
Ось що сказав Мілевський. Хто кращий, Ярмоленко чи Коноплянка? Безумовно, Ярмоленко. Не те, що я грав з ним разом знайомі. Я просто вважаю, що Андрій Ярмоленко сильніший футболіст, ніж Коноплянка, сказав Артем Мілевський. На мою суб'єктивну думку, кар'єра Ярмоленка склалася більш краще, ніж Коноплянки, адже Андрій був набагато працьовитіший за Євгена. Але якщо брати суто талант гравця, то при всій повазі до Ярмоленко, але Коноплянка був набагато перспективнішим гравцем, ніж нинішній ветеран Динамо. Коноплянка з легкістю обігрував суперників, незважаючи на їх рівень, будь то Серна, Карвахаль чи Дані Алвес. Окрім того, Коноплянка був фізично витривалішим за Ярмолу, мав кращу швидкість та у своєму праймі, немов на велосипеді обігав своїх суперників. В той час як Ярмола міг похизуватися лише якісним дриблінгом на обмеженому просторі. Але лінощі та тяжкий характер Коноплянки не дозволили йому виростити в одного з найкращих футболістів Європи, хоча б на рівні того самого Азара чи Бейла. Можливо, якби свого часу Коломойський продав Євгена в Ліверпуль, все склалося б інакше, але це вже зовсім інша історія. Друзі, а кого з дуету Ярмоленко-Коноплянка ви вважаєте найкращим? Напишіть нижче в коментарях. Відомий український журналіст Ігор Циганик розповів, хто має очолити збірну України з футболу. Відомий український коментатор Ігор Циганик висловився про майбутнє національної збірної та можливого наступника Сергія Реброва. На його думку, серед кандидатів може опинитися досвідчений тренер Мирон Маркевич. Після закінчення терміну контракту Сергія Реброва Федерація футболу може розглянути варіанти оновлення тренерського штабу. Ігор Циганик зазначив, що Мирон Маркевич свого часу вже працював зі збірною України та зумів закласти фундамент для низки гравців. Фахівець досі має амбіції та бажання завершити кар'єру в національній команді. На думку журналіста, вік не стане перепоною. Він навів у приклад Мірчу Луческу, який у 80 років керує збірною Румунії. І вважає, що Маркевич у 74 роки здатний впоратися із завданням в українській команді, заявив Циганик. Як не дивно, тут з Цигаником можна погодитися. Маркевич зараз це, мабуть, ідеальний варіант для України. Так, можливо, він вже не молодий, але тим не менш у нього є досвід тренерства на топ-рівні. Він досягав великих успіхів в українському футболі з Карпатами, Металістом та Дніпром. Виводив харків'ян в 1/4 фіналу Ліги Європи, а дніпрян взагалі в фінал. Більш того, Мирон Богданович вже очолював збірну України. І тоді саме під керівництвом Маркевича наша збірна показувала дійсно непоганий футбол. І якби не брати Суркіси, то, можливо, Маркевич міг би пошуміти з тієї збірної на Євро-2012. Я вважаю, що Мирон Маркевич точно заслужив своєю відданістю українському футболу шанс очолити національну збірну наприкінці своєї кар'єри. Гірше, ніж зараз, як під керівництвом Реброва, точно вже не буде. Друзі, якщо також хотіли б, щоб Маркевич очолив збірну України, то поставте лайк цьому відео. А у нас на цьому все. Дякуємо за перегляд. Ставте свою подобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.